Близько 2 тижнів знадобилося дорожникам, аби відновити асфальтобетонне покриття у селі Дерцин, що на Мукачевщині. Саме тут угорський інвестор будує дитячу футбольну академію. У зв'язку з цим від влади просили допомогти у будівництві дороги до академії. Інвестор звернувся до нас з проханням допомогти зробити дорожню інфраструктуру, під'їзний шлях до академії. Академія дуже велика, тут 6 футбольних полів, я був запрошений інвесторами. Поскаржились на те, що немає нормального під'їзду, що дітки, які їздять, такі жахливі факти, що б'ються головою об дах автобуса, тому що ями дуже глибокі. Пан Олексій каже, на прохання інвесторів відгукнулися одразу. Це слугує символом того, що влада Закарпаття готова співпрацювати та залучати інвесторів до краю. І відповідно, я хочу нашим іноземним інвесторам передати вітання, звернути їх увагу, наскільки ми оперативно реагуємо от на саме на такі факти. І, враховуючи це, хотів би їх запросити на інвестування в інші проекти, не обов'язково спортивні, але задля розвитку Закарпаття, нашого улюбленого краю. Голова Закарпатської ОДА додає, сьогодні перевіряють якість виконання робіт. Неозброєним оком видно, підрядник працював на совість. Перерозподілили кошти з дорожнього фонду, виділили, провели тендер. Тендер відповідно до кошторисної документації на 35 мільйонів, який в тому числі через населений пункт Дерцин. Зараз зробили першу частину, здаємо в експлуатацію. Це якраз до 2,3 кілометри, включаючи і під'їзд до академії, футбольної академії. Дорога якісна, я зараз інспектую, тут і інженерна інфраструктура побудована таким чином, щоб вода не залівалась, і обочина, ну і якісно дивлюсь асфальт, асфальтобетонне покриття, в тому числі з розміткою. Олексій Петров проінспектував виконання робіт і на відрізку між селами Жнятин-Горунда. На жаль, тут картина значно гірша. Ще у червні цього року підрядник мав розпочати ремонтні роботи і вже у липні здати дорогу в експлуатацію. Минуло майже півроку, а роботи навіть не стартували. Було прийнято рішення, це фактично 2,2-2,3 кілометри з'єднати Жнятин і Горунду. Два населених пункти. Да. За ту суму, яка передбачалась в рамках першої черги, я так розумію, так? Так, да. 10 мільйонів, 2,2-2,3 кілометри. Ви готові були зробити? Да, ну, то, що ви зробите. Я бачу, що ви зробили. Не, ми поки тільки вичистили обочину. Ну, фактично ця обочина була зроблена в липні частково, ну, бачите, не повністю, а буквально метрів 100 поковиряли. Не почувши вагомих аргументів від представника дорожнього підприємства «Алькор», який відповідав за вчасне та якісне виконання робіт на цьому відрізку, очільник області прийняв радикальне рішення. Оскільки зробили в Дерсені по часу? Ну, до 2 тижні. 2 тижні? Ну. Сьогодні жовтень, шановний пане Дівран, сьогодні жовтень. В червні ми об'явили тендер, ви перемогли. Якщо ми приймемо проєктне рішення, це да, це дійсно... Давайте не ставте мені умову. Якщо, не якщо. Я сам буду приймати рішення без вас. Моя пропозиція, ми розриваємо договір і розпочинаємо тендерну процедуру на залучення іншого підрядника. Олексій Петров зазначив, аби якомога швидше відремонтувати дорожнє покриття, планують заключити договір з новим підрядником, який повинен приступити до виконання робіт уже з наступного тижня.